Слухайте, а я і справді в пустелі. І вона в Україні. Олешківські піски. І що тобі вже вважається? Нічого. Вон, верблюд іде справжній. Що? Справжній? Верблюд? В Україні? Толіч, я зараз селфі з ним зроблю, аби ти впевнився. Лілю, не хочу тебе засмучувати, але біля тебе верблюда немає. Що? Вирішив покипкувати з мене? Он, жінка квас продає. Зараз піду на заздрість тобі, холодненького поп'ю. Угу. І селфі не забудь зробити. Лілю, тут така справа, що селфі з квасом вийшло таке ж саме, як селфі з верблюдом. Ну, тобто, ти є, а от бочки з квасом немає. Та годі тобі вже цих жартів, Толіч. Он, за барною стійкою, легендарний ведучий, говорить Україна, Олексій Суханов. І це вже 100% не може бути марвом. Ой, мама, на свята, Льоша! Я не була свята. Лілю! Олексій! Господи! Рідна, ти що, знайшла мене? Справжній, справжній капелюшок, справжні окуляри, справжній, справжній Олексій. Слухай, слухай, я сховався в пустелі. Сподівався, ніхто мене тут не знайде. Ага. Ти знайшла мене. А ти що, Анатолійча вкинула? Втекла від нього. Ага, а він там в студії залишився. На Марсі. На Марсі. Лілічко, може коктейльчику? Щось спекотно сьогодні? І з задоволенням. Ага. Ну давай тоді. Допоможи мені. Давай. Давай сюди. Сюди. Я вже майже все приготував. Давай, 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 давай. Цей коктейль називається Ліля. Тримай. Ліля? Так, давай, на рахунок три. Льоша, обожнюю. Дивись, лайму ще додамо. Так розкажи, що сюди входить? Кавун, так. Апельсин, так. Лімон та лайм. І ось все зараз ретельно перемішуємо. Можеш ще додати меду. Давай свій келих. Бачиш, сьогодні вітерець який. Слухай, а слухай, а що ти? І ти як зранку втекла, так і що він там один залишився? На Марсі. На Марсі. Ще додам тобі. Дякую, Льошечка. Ріднесенька, давай за зустріч. За реальну зустріч. За реальну. Та давай за реальну. Давай, Ріднесенька. Яка смакота. Угу. Корисно. Боже. Зараз я тебе почастую ще одним коктейлем, який називається, знаєш, як? Як? Ребрик. Підкорив моє серце. Так, давай, беремо три види ягід. Горічка. Так. Лохина. Це лохина і малина. Ретельненько, перемішуючи, будемо додавати воду та льод. Це вже так смачно. Дивись, ось так. Дай мені води, будь ласка. Вода. Бачиш? Питова. Ось сюди перекладемо. І ось додамо трохи води ще. Перемішуємо ретельно. Беремо шейкер. До шейкеру все. Ось так. Лохина, поричка, малина. Це давай що-небудь смачить. Заспіваємо. Давай. Давай. Че? Почекай. Ти не злизуй. Чоловік дивиться. Я коктейль
Ребрик злізую з ребрик. Бачите, що коїться? Ось що означає свято. Слухай, а я тобі знаєш, що кажу? А ось Анатоліч тебе так би не обрискав в студії. І не витер би, як би обрискав. І не витер. Та ні, він джентльмен у нас. Що ти? Дай руку. Зараз мені заздрять всі чоловіки країни. Дико заздрять так. Тобі. Віднесенька. Все, перемішали. Все, ти вирішив на цьому зупинитися? Ні. Ну, слухай, я ж людина чемна. І бачиш, що робимо? Ану. Ось. Ідеальний келих. Ідеальний. Ріднесенька моя, цей коктейль на ім'я Ребрик для тебе. До частування готовий. Так. Зі святом. З Днем Незалежності. Так. Льоша, що для тебе незалежна Україна? Ти знаєш, я дуже коротко хочу сказати. Для мене це, по-перше, можливість, по-друге, бути. І, по-третє, ставати особистістю. Не існувати, а саме жити. Розумієш? Ось це для мене незалежність. Не здаватися, а бути? Так. А для мене ще й втілювати. Втілювати щодня. Найсміливіші мрії, найсміливіші бажання кожного українця. Зі святом. Зі святом не тільки українців, але і тих, хто поважає, цінує та обожнює нашу Україну. З Днем Незалежності! Хай щастить! Час для танців, слухай! Яке ж свято без танців? На те воно і свято. Пішли! Ох, Лілю, оце у тебе фантазія. Ага, зараз селфі покаже всій Україні, в кого тут фантазія. Лілю, та все ок насправді. Це ж треба, стільки всього. За один день привиднілося. А все тому, що Україна багата не тільки на талановитих людей та мальовничі краєвиди, а ще на незвичайні місця, які називають місцями сили.